чого він має закачувати? Тут ж закачується мусор. Та нащо ви його несете? В пакетах, ті всі відходи. То чого його сюди виносити? Не бачите, що воно закачує? Я до вас прийшла, спитала спокійно. А ви почали до мене кричати. Я вам ще раз говорю, ви успокойтеся. Справді? Я до вас запитала просто, ви моїх очей не бачили. Та ви що? А ви тут сміття кожен раз виносите? Як треба, той виносить, а хто його сюди виносить? А чого це? Я прибирала там все, вон, кругом. Я прибирати? Я там що насрала, що я там маю прибирати? А хто там буде його прибирати? А хто тут насрав? Ви ж носите? Ви ж носите сюди сміття, так ви і прибираєте? Ну от, ви ж з пакетом, не я ж з пакетом. Ну як, ну і що? Ну, то ж ви кажете, що ви носите сюди сміття. Я дура колхозна? А що ж ти? Та ви що? Колхозна дура це ви, тому що таке робити кожен раз в себе, в селі доживете. Ну не я ж з мусорником стою, а ви? Як я стою з ним? Ну, так ви його принесли викидати. Як це, ну і що? Тут бачили табличка штраф 4 тисячі гривень? Я не бачу, де тих 4 тисячі. Не бачите? Добре, я зараз покажу. Вон штраф, табличка. Я сюди йду. Та вон табличка, викидати не можна. Де табличка та висить? Та ви маєте знати, того що писалося. Я зараз до скільки... Я не знаю. Позвоню до старости, і він вам розкаже. Я пояснюю. Я тобі не казала.